Людина сама собі має умови створювати, настрій створювати, завжди бути на висоті. І тоді буде їй добре. Навіть там, де живе, можна зону відпочинку влаштувати. А це в першу чергу. Треба любити свій дім, свою країну і все те, що до чого переклав руки, і прикладати так, щоб було добре. І дітям? А як же? Обов'язково і вчити дітей тому. Чому мама навчить дитину, то дитина буде, знаєте, за плечами не буде носити важкий груз, а все буде робити легко, все буде добре їй. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.